У понеділок зазвичай спокійна Свалявка стала повноводною та стрімкою. Сильні дощі спровокували повеневу хвилю. За одну ніч рівень води піднявся на кілька метрів. Центральний міст Сваляви не витримав натиску води. Бурхлива течія змістила бетонну опору, в результаті якого один бік переправи дещо просів. Зараз тут проїзд заборонений, адже тримається конструкція фактично на чесному слові, і чергове підняття може взагалі завалити переправу. Чимало проблем принесла велика вода і жителям села Стройне. Місцева річка вийшла з берегів, залила городи та затопила обістя. Вода з ріки Якуля до цієї сторони, ви бачите, там і знак є, як стояла вода. І рвалася з землі ці відки і залишав підвали. Кочегарка, ці підвали, то теж все оплавало у воді. Пані Марта розповідає, з самого ранку понеділка усією родиною виносили воду відрами та відкачували насосами, щоб вона не пішла у кімнати, де багато мебелі та техніки. З невістою ми вспіли, але так могли успілати. Тобто ми поклали насос, та насосом укачували. І насос не встигав. Ну, поклали до вечора, почала вже, як мало в ріці почала спадати, і спали вже до вечора, уплесло було. Така ж ситуація і в усіх сусідів. Хоч хати селян побудовані в півсотні метрах від річки. Вода доходила навіть до головної дороги. Все затопляє прямо до хати, заходить усі приміщення, які вони підвальні, вони заплутяються у воді. То, що закладки, то люди, що мають картошку, ну, всі ті нюанси, воно затопило на даний момент. Вода була от до початку хати. І воно починає рвати. Там оцей жить перша хата цього чоловіка. Він собі сам був зробив дамбу, він сітку обтяг. І воно тримало роки-роки, але з временем вона собі вода, то є вода, вона взяла і вирвала, і виділи прекрасно, де вона тепер виривається. І городи, це все в каменю. Люди рятували свійську птицю та худобу, адже вода затопила і хліви. У когось у підвалах вона стоїть і досі. Яку шкоду принесла повенева хвиля, селяни відзняли на відеокамери своїх мобільних телефонів. От такий газовий котел, тут такий котел, що на дрова, то все більше, як половина було в воді. На даний момент у мене у котельні, ну просто ще мокрі сліди, що було, отак, у кімнатах все. Подвальної такої подвальної приміщення у нас. Це все буквально було стіл, кухня. От це все було у нас всяку в воді. Подвали, туйка, стиралка, холодильник. Я на даний момент все відключено. Ми не знаємо, чи буде воно робити, чи не буде воно робити. Шкоду, яку принесла вода, люди поки не рахують, поступово оговтуються та прибирають свої двори від намулу. Ми на даний момент можемо казати, якщо не пічка, якщо не котел на дрова, ми можемо казати без отоплення. Всяк у нас заливається. І можна казати, до нас не є нікому діла. Селяни кажуть, місцева річка розливається вже не вперше, а головна проблема в тому, що тут ніхто не будує берегоукріплення. Хоч про свою проблему тутешні говорять уже роками. Найбільшої шкоди велика вода завдає тим родинам, чиї хати побудовані біля мосту. Півгорода забрало, посадило навесні. Видите самі, так треба тут все високо підняти, тут високо за мостом, то так треба підняти, бо вода не йшла. Це вже третій раз такий. Зараз ріка вже тече у межах русла, однак тут знову падає дощ, а це означає, що людям варто бути напоготові.